Зараз дуже багато цих розмов про Лукашенка, про ядерну зброю, яку нібито йому росіяни перемістили. Чому зараз починають дуже багато цьому приділяти уваги, дуже багато цього в інформаційному полі, взагалі про це почали говорити. Це зараз Путін намагається якийсь останній аргумент свій використати, чи що він у такий спосіб хоче досягти? Ну, чесно кажучи, сенсу переміщувати ядерну зброю я для Росії взагалі ніякого не бачу. Знаєте, пане Тарасе, якщо... тут так переб'ю. Просто знаєте, тут виникає нібито само собою таке припущення, що, от, наприклад, коли до Білгородської області зайшли. Групи там кажуть, була військова частина, і вона і є, де може бути ядерна зброя. Звідти почали щось вивозити. Може, вони це в Білорусі ховають зараз? Ну, важко сказати, що вони там ховаються, але сенсу такого навіть військового взагалі немає, бо вони так само можуть розмістити ядерну зброю у Калінінградській області, не порушуючи договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Ось, а так, ну, суто теоретично, якщо так розмірковувати, можна було зробити так, що у Білорусі начебто з'являється ядерна зброя, і Москва говорить, що вона начебто до цього не причетна, і Білорусь починає погрожувати всім ядерною зброєю. Тоді воно якось клеїлось. Тобто в даному випадку Білорусь було б як проксі Росії, ну, як, наприклад, Північна Корея фактично є проксі Китаю, так? Ну, не Китай же погрожує Сполученим Штатам Америки, а погрожує, припустимо, Північна Корея, так? І так воно б, ця схема якось працювала. Коли Москва відкрито говорить, що вона розміщує ядерну зброю, тут вона об'єднує проти себе дві зараз конкуруючої держави, Сполучені Штати Америки та Китай, які категорично проти цього. Захід зі зрозумілих причин, а Китай з власних міркувань. Через те, що він дуже любить Захід і любить Америку, і дуже хоче закінчення війни в Україні чи симпатизує Україні, Китай побоюється одного – це створить прецедент, за яким може послідувати дуже неприємні для нього наслідки. Такі країни, як Японія та Південна Корея, можуть дотиснути Сполучені Штати Америки на те, щоб вони дали згоду на виробництво власної ядерної зброї. Технічна база для цього у них є. Плюс цей прецедент може бути використаним Путіним тим, щоб ядерні технології були передані Ірану. І тоді виникне велика загроза війни на Близькому Сході, а це підняття ціни на нафту до $200, що вигідно Росії, а не вигідно взагалі Китаю і всьому світу. І відповідно тут сенсу, ну, реально ніякого немає. Ну добре, ну поставити ви там ту ядерну зброю. А далі риторичне українське питання, і що? Ну ти що, як це посилить контроль над білоруською армією? Так ніяк воно не посилить контроль. Чи збереже це владу Лукашенка? Ні, не збереже. Тому що у будь-який момент там за білгородським вже сценарієм можуть з'явитися загони колгоспників та доярок, які почнуть просто виносити владу Путіна. І в таких випадках, як вже навчилися говорити наші шановні спецслужби, пан Малюк в таких випадках, голова СБУ, говорить, ми нічого не спростовуємо та не підтверджуємо, що це відбувається за нашою підтримкою. Ну, як і в аеродромі Мачулищах, теж нічого не підтверджуємо, тільки через американців це дізнаємося. Але це створює все рівно ризики для влади Лукашенка, і це йому нічим не допоможе. Ну, добре. Все рівно, якщо буде повалення режиму Лукашенка, все рівно цей ядерний об'єкт буде залишатися під контролем росіян. Вони все рівно його будуть змушені туди, звідти тікати. Тільки вже з великими і поганими наслідками для себе. Тому що це може викликати накладення ще санкцій, які ще не наклали. Наприклад, включення Росії в чорний список ФАТ. Так, організація, яка бореться проти відмивання грошей, та нарешті отримання статусу спонсора тероризму, що це буде ядерним ударом по економіці Росії і надовго буде ядерним ударом. І тому, ну, знаєте, це ще раз говорить, що
Мабуть, китайці вже 30 разів клянуть той день, коли вони взагалі зв'язалися з Росією, тому що вона взагалі не передбачуваний партнер. Та більше у них там терця вже не тільки в цьому не в цих рамках. От бачили Мішустіна, як відфутболили в Китаї, коли він поїхав. З ним ніхто зустрічатися не захотів. А це я пов'язую з візитом Медведєва до В'єтнаму, тому що В'єтнам є, вважається старим, є і вважається старим суперником Китаю. І Китай, до речі, якось і володів частиною В'єтнаму у далекі часи. І тому в даному випадку говорити, що це взагалі піддається якісь логіки, що отримує від цього Росія, ну, мені вже важко сказати. Тут логіки я взагалі не бачу ніякої. Ну так, взагалі дуже часто, що стосується Росії, то там ядерною, з цими тим більше ядерними їхніми шантажами, там логіку дуже важко знайти. До речі, провокації російських спецслужб як наслідок загроза використання цієї ядерної зброї, яка може бути в Білорусі, яка може там опинитися. Такий сценарій є ймовірним? Ну, дивіться, теоретично, якщо теоретично вони перевозять все рівно на територію Білорусі, вони все рівно оголошуються, що це під їх контролем. Навіть якщо теоретично вони будуть його використовувати, що про наслідки, які вже попередили Сполучені Штати Америки ще півроку тому, все рівно провина буде на не на Білорусі, а на Росії. Все рівно вони від цього не відкарабкаються. Як я вам сказав на початку нашої розмови, теоретично, якби вони передали Білорусі ядерну зброю, і Білорусь сказала, що вона тепер ядерна держава, і Росія відморожувалася, яким чином там опинилася ядерна зброя, і, наприклад, особисто Лукашенка погрожував застосувати ядерну зброю, це була б зовсім інша ігра, більш розумна, тому що тоді б це, знаєте, виокремлювало Білорусь від Росії. І Росія удавала, що начебто, а ми-то тут до чого? Це все білоруси, ми до цього не маємо ніякого стосунку. І білорусам все рівно не шкода. Так, якщо там буде ядерний удар по Білорусі, то це буде ядерний удар по Білорусі. А багато на Заході могли б заплющити очі на те, що, ну, удаючи, не розуміючи, що звідки там з'явилася ядерна зброя. Тоді логіка в розміщенні ядерної зброї Білорусі якась була. А так, ну таке, знаєте, у мене таке враження, що вони якось це задумали, потім забули головну ідею. Навіщо вони це взагалі зробили? Да. Так. А тепер діють по інерції, нариваючись, відверто на дуже потужну відповідь, в першу чергу від двох. Не від одної провідної держави, Сполучених Штатів Америки, а від Китаю, який вони вважають своїм союзникам, який категорично проти цього виступає. Ну так,